Мої вітання. Недавно на моєму каналі було виготовлення ковальських кліщів із м'якого квадрату січенням 10х10. Уже користувався цими кліщами і хочу сказати, що працювати з ними можна, але я би так сказав, на крайняк з ними можна працювати, бо м'який квадрат гнеться, якби берете заготовку, вони згинаються і потім потрібно їх підгинати ручки, повертати назад. Отже, взяв я ресору, шматок ресори на пункті прийому металу і виготовляю ковальські кліщі з ресори. Це вже є хороша тверда сталь. Правда, ось тут бачите, як вона сверлиться. Хочу сказати, що сверлити її дуже важко. Практично нереально простими сверлами її просверлити. Потрібні сверла хороші, спеціальні сверла із надтвердої сталі. Ось це із пружини роблю отакі пробойники. Такі. Зараз буду рівняти. Потім після вирівнювання оцих шматків пружини буду загострювати один кінець. І ось цим кінцем буду пробивати дірку. І потім оцей шматок пружини, він же ж і послужить центром, віссю між двома половинами кліщів. Ось так пробиваю. Ну, це вже, повторюся знову, це вже хороший матеріал ресора, тим більше це товста ресора. Попрацювати над виготовленням цих кліщів прийшлося, можна сказати, цілий день, неповний день. У той час, як кліщі з м'якого квадрату я виготовив на протязі буквально 3 годин. На відміну від кліщів з квадрату, оці кліщі я вже виготовляв. На виготовлення кліщів з ресори пішов майже увесь день, ну але тут вже буде результат інакший, тому що це тверда сталь, обробляти яку є набагато важче, ніж м'яку будівельну сталь. Ось так викручую губки. Ну, в цілому хочу сказати, що вже використовував і оці кліщі з ресори і дуже ними задоволений. Одним словом, ось так проходить виготовлення. Дякую за увагу.